Відеолітопис із окопів. Командир роти 24-ї окремої механізованої бригади Василь Дац на передовій кілька місяців знімав на свій телефон відеозвіт про побут та реалії війни. Частину свого цифрового літопису він показав нашим колегам. Майже кожен день воїна 24-ї механізованої бригади Василя Даца та його побратимів починався зі звуків вибухів. Дац, просто Дац. Проте ні ворожі обстріли, ні смертельна небезпека не перешкоджали Василю знімати на телефон свій воєнно-польовий відеощоденник. Ось випала коротка нагода приготувати щось смачне. Що там, повар? Рез готую. Лов. Василь знімав побут свого підрозділу в окопах та бліндажах, у полі та у лісі, а ще наслідки ворожих обстрілів, зруйновані міста і села. Другий поверх дому. Тільки ось саме зроблений ремонт. А на цьому відеоселфі найдраматичніший момент для роти, якою керував Василь. У липні підрозділ потрапив у вороже оточення біля Попасної. Їздять танки, ми в оточенні. Ні, я знаю, ми вийдемо, все рівно вийдемо. По-любому вийдемо, все буде добре. Тоді Василю Дацу вдалося без втрат вивести свій підрозділ, а це 70 осіб, з оточення. З чим я горджусь, це, наприклад, оце, що ми вийшли з оточення, от, і що всі люди, що всі вийшли з оточення. Це, ну, настільки приємно в душі. Поки Василь воював, вдома на нього чекала дружина та двоє синів. Щойно випадала нагода, він надсилав їм відео. Коротше, в мене все добре, все супер. Зараз почав зніму одне відео, де я живу. Все нормально, бачиш, які приколи. Їди, коротше. Це все їда. І ще ящик, де я сижу. Всього хватає, нормально. Люблю тебе. Олександра з нетерпінням чекала на будь-яку звістку. Не може забути, у якому відчаї була, коли півтора місяці із чоловіком не було зв'язку. Мені було геть погано, того, що зранку хотілося вечора, вечором хотілося ранка. Ось. І приходить мені повідомлення на Viber, в якому лист мого чоловіка написаний його рукою, того, що у нього почерк специфічний. Василь та Олександра дозволили нам показати фото цього листа. Він писав, що все добре, він нас всіх любить, щоб я йому вірила, тому що я ніколи не вірила, що все добре. Ніколи. Ось, що все є. Відеощоденник Василь перестав вести, коли отримав важке поранення під час ворожого авіаобстрілу. Авіація настільки сильно працювала, ну, що вони їздили як польові маршрутки. Тобто кожних 7 хвилин пролітає самоліт, бомбардувальник. От. І так сталося, що я попав під один із них. В голові дірка, площа 30 см квадратних. Зробили мені операцію в Миколаєві, достали осколки. На передову Василь вже не повернеться. Каже, що сумує за побратимами, заради яких і почав вести відеощоденник. Яким чином, я думаю, оцим своїм поведінкою якось позитивно я настроював інших людей, ну, що вони мені, в принципі, самі це говорили. Це Вася наш, Васенька, третій. Не продавай, який він по номеру, який він за номером. Бачите, то Стьопа там, а ну Стьопа Лизма, він ще молоденький, але вже лисіє потрошечка. А ще це відео стане частиною історії України, яку він розкаже синам. Я приїхав на війну воювати, ну, і отримати перемогу, поїхати додому. Потім покажу дітям, скажу, дивіться, як ваш там тато робив що-то. Ранок добрий. Ось так ми варимо каву. Нормально. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».